Так, ми розглянули так, загальні принципи побудови розрахунків запчастих передач. Не всі аспекти, але найважливіші. Тепер розглянемо окремі черти. Що ж таке? Окремі типи передач. І почнемо з прямозубих передач, як найбільш простих, і які мають розрахунок більш-менш зрозумілий, а потім подивимось, як які мають особливості інші типи передач. Тобто передачі з нахилом і інші типи, як черв'ячні, конічні, такі інші. Ну, тому стартуємо з найпростіших циліндричних прямозубих передач. По-перше, маємо відокремити, які сили діють в зачепленні. Сила Фн, яка діє при взаємодії двох зубців, і вона зазвичай направлена, спрямована вздовж лінії зачеплення. Якщо ми не приймаємо до уваги сили тертя, я вам казав, що воно не сили тертя ми маємо на увазі, але в розрахунку ніде їх не використовуємо. І в цьому випадку ми знаємо, який кут нахилу цієї сили до перпендикуляра до лінії центрів. Це сила Фн. Але сила Фн, як така, вона не дуже цікава. Нас більш цікавлять дві складові, дві проєкції цієї сили. Одна проєкція на вісь або на дотичну до начальної окружності ФТ спрямована по дотичній до цієї окружності. І друга проєкція ФР – радіальна сила, яка спрямована до центру обертання. Тобто всього у нас дві сили. І ці дві компоненти, дві проєкції ми будемо розраховувати. Ну так, типа 3D, щоб зрозуміти, що сила ФТ дотична до цієї поверхні, ФР спрямована до осі обертання. Сила ФТ знаходиться дуже просто. Т1 на ДВ1 поділена на 2. Тобто сила – це момент, поділений на плече. Плече – радіус. Радіус – це діаметр, поділений навпіл. І
може бути згідно стандарту. Ми маємо стандарт на розрахунок циліндричних прямозубих каліс. Згідно цього стандарту, 2Т1 на ДВ1 дорівнює 2Т2 на ДВ2. Ну, після розрахунку, після виконання лабораторної роботи номер 7, ви вже знаєте, сподіваюсь, що тут десь має бути ще ККД, коефіцієнт корисної дії. Якби ми шукали Т2 через Т1 і плече, то ми б мали передатне відношення. Ми б мали ще помножити на ККД. Але в ГОСТі прийнята отака формула. Тобто ККД не враховується при розрахунку ФТ або через Т1, або через Т2. Це такий нюанс. Радіальна сила має таку ж з цього трикутника. Радіальна сила – це протилежний катет. Тому ФТ на тангенс альфа. ФТ на тангенс оцього кута – це ось ця проєкція. Ну, досить просто розраховується сила, точніше, сили, які діють в зачепленні. Але ці сили, цей розрахунок сил не розглядає деякі особливості роботи зубчастих передач. Ми розглядали з вами і умови роботи цих передач, і в цьому розгляданні ми відмічали, що є режим роботи, коли то одно, то два зачеплення мають бути при роботі. Потім є внутрішнє і зовнішнє навантаження. Так, потім можуть бути нерівномірності розподілення сил вздовж ширини зубчатого вінця, і може бути нерівномірність розподілу навантаження між зубцями по окружності. Ці особливості мають бути взяті до уваги при розрахунку зубчастих передач. Але знайти якусь просту формулу не вдалося, і тому розрахункова сила, яку використовують в собственно в розрахунках, знаходиться як діюча сила ФТ, яку знайти дуже просто, і помножена на коефіцієнт нагрузки. Тобто коефіцієнт більше від єдиниці більше, який і враховує оці особливості роботи. КВ – коефіцієнт внутрішнього динамічного навантаження, КБета – навантаження по довжині контактної лінії, розподілу між зубцями і зовнішнього перевантаження. Це не усі особливості роботи цієї передачі, але найбільш
важливе і що приємно, то що вони дуже досить точно описують, які, які є додаткові навантаження до сили, яка діє за це зачеплення. Ну, давайте подивимось, як їх розраховують. Я так розумію, що якби ми мали якісь ще нюанси описувати розрахунком, вони були в гості. А так або їх нема, або вони неважливі. А ці чотири, які залишились, вони мають вплив на кінцевий результат. Ну, подивимось, що таке КВ. Ну, по-перше, що головна причина виникнення – це відхилення реального профіля зубу від теоретичного за рахунок допуску і деформації зубця під дією передаваного навантаження. Що мається на увазі? Ми не можемо зробити профіль абсолютно коректно, абсолютно точно. Ми маємо зробити цей профіль в межах допуску. Ми з вами розглядали ступені точності, і якщо ми маємо потребу в більш високій точності, ми маємо малесенький, відносно малий допуск, але він є. Ми ніколи ніде не робимо нічого в ноль. В ноль можна вийти тільки якимось случайним образом. Тобто ось на цій картинці бачите, що два теоретичних профіля, і оба з них мають якийсь допуск на профіль. Тобто профіль не такий, як він розрахований, евальвентний, а такий же евальвентний, але плюс-мінус в межах допуска. І що це дає? Це дає то, що крок по одному колесу і крок по іншому колесу не співпадають. Не до такої степені не співпадають, що не може працювати передача, але такі вона працює і має деякі відхилення, які призводять до виникнення додаткового навантаження, вібрації, шуму і таке інше. Зараз побачимо, чому. Тому ми маємо це враховувати. Є декілька теорій, з чого виникає ця це навантаження додаткове. Є дві більш-менш розвинуті теорії. Одна з них так звана ударна теорія, інша вібраційна. Ну, із цих двох теорій більш вживаною є перша ударна теорія. Вона війшла в ГОСТ, і тому ми розглядаємо цей випадок. А вібраційна теж дає приблизно ті ж самі результати. Ну, досить зрозуміти, що трапилось з парою зубців при ході зачеплення, щоб побачити, що воно хоч так, хоч едак, але результат має бути
приблизно однаковые. Так вот, мы на початковом этапе разглядаем зачеплення як теоретичне, і тоді воно входить плавно в одно, один зубець в проміжок між двома другими, входить відносно плавно. Але якщо в реальній конструкції ми маємо ПБ, це крок по основній окружності, так якщо цей крок не співпадає і крок по колесу більше, ПБ2 більше, ніж ПБ1, ми маємо завчасний вход, вхід в зачеплення. Тобто оця точка мала бути ближче сюди. В цьому випадку були б майже рівними кроки на шестерні і на колесі. Але за рахунок того, що проміжок більший, оцією точкою входить в зачеплення раніше, ніж мало бути. Мав би заходити пізніше. І таким чином маємо так званий кромочний удар. Він це той випадок, коли по кромці зуба, крупка зуба призводить до удару по зубцю шестерні в момент входу. Якщо ситуація інша, протилежна, коли ПБ2 менше, ніж ПБ1, бачите, відстань тут менше, тут більше. Тобто пара входить в зачеплення з запізненням. Ця пара вже вийшла з контакту, а тут ще в контакт не війшла. От. І таким чином є проміжок часу, коли немає зачеплення. А потім, замість того, щоб плавно вкатитись в контакт, маємо деякий проміжок і удар зубця об зубець. Тобто, ні при яких умовах ми не зможемо виконати нульові колеса. Тому що це теоретично неможливо. Тому ми маємо або зачеплення. А цей випадок зветься як серединний удар, коли удар десь посередині зубця, профіля зубця. Так от, якщо ми маємо або більший, або менший крок, іноді може бути коливання цього кроку за один оберт, то ми маємо різні умови входження в контакт. І ці умови, ну, нікуди від них не дінешся. Є таке нещастя, що зубці входять в контакт або раніше, або пізніше, більш-менш близько до теоретичного. Але можуть бути не тільки, це я б не сказав, навіть помилки, особливості технологічного процесу. Але, навіть якщо ми зробили
колеса дуже близькими до теоретичного профиля, то під навантаженням зуб деформується, він відхиляється від первоначального положення. І якщо початкове значення було, ну, скажімо, дуже близьке до рівного ПБ2 і ПБ1, то під навантаженням зуб відхиляється, і ми маємо ту же картину. Замість входу точки евалюентного профіля маємо або удар, маємо удар або срединний, або кромочний. Більш того, є такі важливі передачі, в яких зубці розглядаються як точними під навантаженням. Тобто вони на землі при виготовленні можуть бути не дуже точними, але коли йде процес передачі енергії, потужності, зубці деформуються і становляться як теоретично можливо. І вони під навантаженням працюють краще, ніж без навантаження. Тобто ці два явища, я маю на увазі, не абсолютно точний крок по колесу по шестерні і відхилення профілю від початкового події навантаження, це, як то кажуть, родимі п'ятна, плями цієї передачі. Ніяк від цих проблем не сховатись, можна тільки якось їх мінімізувати. Яка ідея, які ідеї положені в розрахунок? Ну, по-перше, якщо ми маємо точку полюсу, яка поділяє лінію центрів згідно передатного відношення, вона теоретично завжди в одному місці на лінії центрів. Але якщо ми маємо неточний профіль, який може бути з кроком не таким, як ми рахували, то тоді ці значення, ну, кутова швидкість ведучого колеса, вона ще більш-менш стабільна може бути, але омега-2, вона плаває. А якщо воно не є константа, то ми маємо d омега по dt, це прискорення. Є прискорення, є введена маса, є момент, такий так званий додатковий динамічний момент, який виникає за рахунок оцих різниці в кроках. І приблизно можна порахувати динамічну силу, як теж 2t на d ця проста формула, але тут дуже слабе звено. Це момент, який залежить від прискорення, кутового прискорення, яке розрахувати неможливо, тому що ми ж не будемо розраховувати на кожному
кроки знаходити, яке буде значення цієї деформації, цього різниця в розмірах. Тобто дуже тяжко для інженера такий розрахунок. Може, для науковця, який тільки цим займається, це цікаве питання, але для інженера, який щось має видавати, це вже не є інженерна методика. Тому розробили таку досить простеньку, можна сказати, технологію. КВ може бути розраховано як одиниця плюс ще щось. Це ще щось, це відношення так би званої паразитної цієї сили до корисної сили, яку ми передаємо. Тому що завжди є паразитна сила, завжди є додаток до одиниці, і завжди КВ більш ніж один. Ну, зазвичай КВ десь до 2-2,5 доходить, може бути доходити. Так от, формула, так звана формула Петрусевича, дає шлях, як розрахувати оце ВВ. ВВ – це ширина зубчастого вінця, а ВВ – це сила, питома сила, яка виникає за рахунок помилок і залежить від міри точності. Є ось така формула, вона емпірична. Якщо ви будете рахувати її як класичну формулу, то нічого не вийде. Тут два коефіцієнти, дельта G0. V – це окружна колова швидкість, а W – це це міжосьова відстань, і U – це передатне число. Зазвичай ці три параметри перед розрахунком вже якось розраховані, знайдений момент, знайдений модуль, числа зубців і таке інше. Тобто ми можемо вже розрахувати V, а W і U. І ці два коефіцієнти беруться з таблиці, яка приведена, наведена в стандарті. Ну, вони більше, ніж я показав, але досить зрозуміти, як воно виглядає. То при твердості більше 350 бренеля, HB, при прямих зуб'ях без модифікації або з модифікацією, цей коефіцієнт дорівнює 14 тисячних або 1 соту. І G0 залежить від модулю, який вже к тому моменту, к цьому моменту оподілений, і міри точності. Бачите, чим більш грубе колесо, тим більше цей коефіцієнт, це означає, що більше буде ВВ, більше буде КВ, більше буде навантаження на зубчасту передачу. Це один такий висновок з цих таблиць. Ну, ця таблиця більше там, більш 10
менше 3 і міри точності до 10 чи до 12. Ну, їх то 12, в таблиці, мабуть, 12. Подивитись, коли будете виконувати розрахункову роботу по зубчастим передачам. Що ще цікаво? Коли швидкість невелика, ну, може там 1, 3, 5 метрів за секунду, то виконання з модифікацією або без модифікації має різницю в 4 тисячних. Щоб воно щось зіграло, ця різниця, тобто, щоб робити колеса з модифікацією, потрібно, щоб швидкість була значно більшою. І вона зазвичай десь після 10 метрів за секунду можна робити розрахунок і дивитись, як він, який буде його вплив на результат розрахунку. За модифікацію ми ще поговоримо. Тобто кожен раз при розрахунку можна поіграти цими параметрами, щоб знайти більш-менш точний підхід до вашої, до вашого зачеплення. Так от, що таке модифікація? Це ще іноді зветься фланкірування. Ізначально ми маємо евольвентний профіль скрізь. Але ми бачили, що маємо ударний вхід в зачеплення або удар посередині зубчатого вінця, то знайшли такий спосіб зменшення цього впливу. Підрізають оцю остру кромку і підрізають перехідну поверхню, де вона входить в зачеплення одного колеса з іншим, і ми маємо більше простір тут і тут з тим, щоб контакт призводився, виконувався плавніше. І може бути ще фланкірування в цьому випадку, то підріз тільки кромки тут і тут, а посередині маємо нормальну евольвенту. Таким чином фланкірування зменшує силу удару, сили, пов'язані з деформацією зубців і помилками основного кроку. Ось що таке. Ну, я кажу, модифікація, вона коштує якихось втрат, тому робити її потрібно тоді, коли вона щось дає. Якщо швидкість невелика, то і оцей удар може бути не дуже впливовим на загальну характеристику роботи цієї пари колес. Але можна щось зекономити. К-бета. Коефіцієнт концентрації навантаження вздовж
зубчатого вінця. Залежить основним чином від деформації валів, ну, опор таке, корпусів і самих зубчатих коліс. Що мається на увазі? От розглянемо перше симетричне розташування опор згідно з площиною симетрії зубчастого зачеплення. В цьому випадку, якщо деформації однакові тут і тут, радіальна сила, яка діє до центру обертання тут і тут, вона якби роздвигає зубчасті колеса, але роздвигає таким чином, що лінії контакту стається той же самий паралельний осям обертання, і площа контакту, ну, майже та ж сама. То лінія контакту і розподілення вздовж неї сили майже однакові, що більш-менше навантаження буде, але вони рухаються паралельно, і лінія контакту, ця лінія контакту. Другим випадку, коли розташування опор не є симетричним відносно площини зачеплення, то ми маємо деякий перекос, і цей перекос призводить до того, що контакт в цій зоні розподіляється на меншу площину, ніж тут. І тут менше напруження, тут більше. Це вже дає якусь нерівномірність вздовж цієї лінії. Ну, вона не така здоровенна, як показано, але воно є таке. І найхудший случай, коли ми маємо два консольно встановлених колеса, тоді система не досить жорстка, і ми маємо деформацію найбільшу в цьому випадку. Таким чином може бути десь якась нерівномірність розподілення навантаження. Якщо розглянемо пару коліс, і, умовно кажучи, маємо деякий перекос, то і маємо перекос навантаження. Десь він менший, десь він більший. Чим більш рівномірно виконано навантаження, тим більше воно, тим ближче воно до середнього, максимально до середнього. І тоді кабета може бути близько одиниці. Теж, як і КВ, має один плюс ще щось. Оце ще щось залежить від того, як розташовані колеса, я вже вам показав, яка твердість поверхень і ширина вінця. Але зазвичай ширину вінця окреслюють не фізичним розміром, а відносним. І цей параметр зветься CBD.
І він – це відношення ширини зачеплення. Теоретично це зачеплення має однакову ширину у шестерні колеса і відношення до ділільної окружності, діаметру ділільної окружності шестерні. Один мається на увазі шестерня. Зазвичай робочий діапазон залежить від цих параметрів і є рекомендованим в гості. Для наших потреб це може бути десь від 0,4 до 0,9. В авіації цей параметр трошки нижчий, тому що чим менше CBD, тим більш рівномірно розташоване навантаження. І тоді ми маємо рівномірно навантажену передачу. Ще є параметри PCM. Це відношення ширини зубчастого вінця до модуля. Ну, теж є рекомендоване обмеження 15. Зазвичай ГОСТ каже, все, що я вам рекомендую, це я зі свого опиту. Якщо у вас є інший опит, він краще описує ваші передачі, то користуйтесь своїм опитом. Ніхто не потребує абсолютно точного виконання того, що нам потрібно. Так от, коли ми знаємо ці параметри, твердість, то твердість, CBD і схема розташування коліс, то ми можемо в першому наближенні взяти з таблиць значення відносно ваших потреб. Ну, давайте з колес почнемо. Перше і друге – це ті випадки, коли колеса розташовані консольно на кулькових підшипниках або на роликових. І це є найбільш нерівномірне розподілення. Бачите, перші і другі випадки, вони найбільш круті. Круті маю на увазі угол нахилу, а не їх посібності. Потім третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. По мірі їх приближення до симетричного. Якщо у вас двоступенчатий редуктор, і ви розраховуєте першу або іншу, другу передачу, то такі лінії мають бути використані для розрахунку. Ну, ми трошки позаймаємося цим в цьому семестрі, більш всього у другому семестрі, коли ви будете роботати над курсовим проєктом. Так, і друге, твердість. Бачите, при твердості менше 350 лінії йдуть криві, йдуть більш полога, ніж при твердості більш 350. Зазвичай більш 350 – це вже загартування, і таким чином загартовані колеса мають каш-бета
більше, ніж не загартовані, тому що загартовані колеса погано притираються. Вони можуть, я вам казав вже, можуть працювати тільки в парі притертих коліс. Але це є, як би так, проблема, але не дуже велика. І останній параметр, який ми маємо використовувати, це CBD. Бачите, в діапазоні до, ну, може, майже до одиниці, воно ще якось збільшується. Дуже круто, а потім ідуть значно крутіше. Це ще раз підкреслює, що CBD бажано, щоб було в рекомендованому діапазоні при 0,4, маємо в худшому випадку 10% збільшення навантаження. Не в рази, а тільки 10, там, ну, 20%. Є розрахунок, є формула якось розрахувати кашбета. Але я вам показую ці графіки, вони ГОСТом рекомендовані для попередніх розрахунків, а і для грубих. Ми будемо вважати, що наші розрахунки не є досить відповідальними, щоб мучитися з розрахунками. Так, пішли далі. К-альфа. Вплив помилок виготовлення зубців. При п'ятій мірі і вище равно одиниці 5-9. Як бачите, дуже просто. От, ну, трішки більше, ніж якщо ми візьмемо сьому міру точності 7-5-2, 6 на 2, це 10-12% додаткове навантаження. Тобто всі ці коефіцієнти, вони дають деяке додаткове навантаження, і таким чином ми, може, іноді залазимо в зону нереальну по розрахунку, по роботі, але краще трішечки взяти більше, ніж менше, і буде виходити з ладу. Останній, КА. Якщо є циклограма, якщо ми знаємо, як залежить навантаження від того, в яких умовах працює проєктувальний механізм, якщо ми знаємо, як, ми маємо використовувати циклограму. Якщо ні, ми можемо взяти з такої таблиці, тобто від одного, коли рівномірний режим навантаження введено і двигуна. Ну, наприклад, ви вмикаєте вентилятор, і він працює кілька годин безперервно в одному режимі. Оце рівномірний режим навантаження двигуна і введеної машини. І може бути коефіцієнт рівним 1. Але це може бути двигун внутрішнього згорання, це може бути якась машина, яка виконує нерівномірне навантаження, то тоді 2 і більше разів може бути завищений коефіцієнт.
Чуєте? Там 10%, 20%, а тут два рази. Я ще раз кажу, що якщо ми щось не знаємо, це дуже добре видно по коефіцієнтам запасу. Якщо там 2, 3, 5, це зовсім нічого не знаємо. Якщо знаємо, то відсотки. Пішли далі. Після того, як ми розрахували навантаження, вибрали каш бета, ми можемо зробити перший розрахунок. Він називається проєктувальний і, як написано в ГОСТі, служить тільки для попереднього визначення розмірів і не може замінити проведення перевірочного розрахунку. Тобто після того, як ми розрахували якусь геометрію, ми маємо вибрати якісь розміри стандартні, а потім підібрати під ці розміри матеріали, таке інше, і потім розрахувати діюче напруження. Якщо діюче напруження менше, ніж допустиме, то все гаразд. Якщо ні, маємо щось, маємо план Б. Так от, є три шляхи розрахунку. Може бути розрахований діаметр шестерні. Що тут незнайомо? КД – це додатковий коефіцієнт. Він розрахунковий, це не те, що там дядьки робили експерименти, вираховували його з маси експериментальних даних. Т1 – це момент діючий, зазвичай він задан для розрахунку. КХБ – ми побачили тільки, що з таблиць може бути вибраний. У – передатне число. CBD – теж ми обговорили. І ми минулого разу розглядали, як знайти допустиме контактне напруження. Це в тому випадку, якщо у нас головним є контактне напруження. Може бути розрахований діаметр, може бути розрахований міжосєва відстань, може бути. Вони зв'язані, CBD, CBA, тобто нічого нового немає, КА. Є, УЄ, УЄ, ПСІБД, ПСІБА, все тут знайоме. Але може бути розрахований напряму модуль. Це із умови міцності на згін. КМ є. КФБ – це таке ж, як К. ХБ – CBD – кількість зубців. Це допустиме напруження. І YFS ми переговоримо трішки далі, що це таке. Так, після розрахунку DW або AW, AW корисніше розраховувати в тому випадку, якщо ми маємо робити передачу з стандартизованим AW. Є стандарт на AW, на міжосєвій відстані. І тоді, щоб не розраховувати DW, а потім через нього розраховувати,
межосєвий відстань, це можна зробити одним махом. Розрахувати А до В і знайти, який стандарт, який стандартний розмір найближчий до розрахункового. Потім вже розраховувати все інше. Так от, з цих двох формул, або цю, ми знаходимо або DW, AW, потім знаходимо модуль. Або напряму модуль, якщо у нас головне навантаження – це згінне. Тоді можна розраховувати модуль. Ну, розрахунок йдеться в такій послідовності. Визначається модуль. Для цього ми задаємось з якимось значенням Z. Округляємо його до стандартного, розраховуємо розміри шестерні DW, BW і потім розрахунок параметрів колеса і конструювання того колеса. А потім вже переходять до перевірочного розрахунку. От перевірочний розрахунок. Ще раз скажу, що ГОСТ підкреслює, що розрахунок проєктировочний не є кінцевим. Має бути виконаний перевірочний розрахунок. Тому ми маємо цей розрахунок провести. Ми маємо контактні напруження, десь максимально десь в зоні полюса, тому що в цій зоні найбільше навантаження, коли вся сила передається тільки одною парою зубців. Тому це зона найбільш небезпечна. І можуть бути досить великі згінні напруження. Якщо основним навантаженням є контактна виносливість, то при згіні може бути там і двійний, і тройний запас. Но ми маємо це робити, тому що нас в першу чергу хвилює контактне напруження. Але іноді, ну, як я вам казав, ракеті або інших швидко діючих механізмах контактне напруження не встигають дійти до критичних значень. І тоді розраховують передачу на згін в першу чергу. Перевірочний контакт, розрахунок по контактній міцності базується на деяких допущеннях. Перше допущення – це те, що контакт зубців уподобнюється контакту двох циліндрів. Ось два циліндра, які контактують по якоїсь лінії контакту. Біля цієї лінії образується так звана площадка контакту, і ми маємо контактні напруження і дотичні напруження в цій зоні. Іноді студенти путають те, що ці циліндри, вони їх розглядають як циліндри коліс. Ні. Ці два циліндри побудовані на радіусах, проведених з точки, з крайньої точки переспряження до полюса.
Це один радіус, ось він, ро-1, ро-1. І інший, оце тонка лінія, радіус кривизни циліндра, контактуючого з іншим циліндром. Тобто ми маємо ці два циліндра, якими ми заміняємо контакт по якійсь площині. Друге допущення – то, що циліндри мають нескінченну довжину і навантаження рівномірно розподіляється по довжині контакту. Ширина майданчика контакту мала в порівнянні з розмірами циліндра. Мастила і сила тертя відсутні. Якщо ми приймаємо ці допущення, а вони в цілому добре описують контакт, тоді ми можемо використати формулу Герца. Герц – цікавий вчений, він прожив 36 років, але встиг наробити того, що люди за три життя, мабуть, не встигають. До речі, ця формула, яку ми вже більш ніж 140 років використовуємо як базову для розрахунку стислих циліндрів, цю формулу він опублікував ще в возрасті 25 років, 1881-82 роки. То хай вам доведеться зробити що-небудь, що 140 років потім будуть люди використовувати. До речі, він сам нічого в цьому корисного не бачив. Він все життя займався більш-менш плотно електромагнітними, електричними колебаннями. І коли його запитували, що з цього може бути корисно, він казав, та нічого. Це тільки ігри разума, не більш, не менше. Ніякої практичної користі з цього не може бути. От так. А потім придумали радіо, і все це побудовано на роботах Герца. До речі, Сігма H, я вам казав, може, повторю, H ім'ям Герца. Тому що знак поваги до цього вченого. Так от цю формулу, яку, ще раз підкреслю, 25-річний вчений при цих навантаженнях, допущеннях розробив теоретично ось таку формулу, яку, якщо трошки її модифікувати, вона стає от такою, як ви бачите. Три коефіцієнти ZE, ZH, ZH, ZEPSILON. Під корнем FT ми маємо, KH ми вже розібрали, що це таке. BW, DW – це ширина вінця і діаметр шестерні, і U – передатне число. Три коефіцієнти. ZE – він прийшов, ось він, ZE. Це коефіцієнт рахової механічної властивості. Розраховується таким чином. Коефіцієнт Пуассона, модуль пружності. І якщо прийняти сталь як матеріал зубчастих колес, модуль пружності десь близько 2,2,1 на 10,5 мегапаскалі, модуль
коефіцієнт Пуассона близько 0,3 для сталевих матеріалів. І таким чином ГОСТ рекомендує використовувати от таке значення. Тобто розраховувати його не потрібно, якщо ви не використовуєте щось інше. Мається на увазі там титанові, алюмінієві, чавунні, таке інше. Так, далі. Коефіцієнт, що враховує форму зв'язаних поверхень зубців. ZH. От такою формулою розраховується. Ну, не треба їх запам'ятати. Це вам покажу, що досить неважко це зробити. Якщо зміщення нема, ми маємо ZH дорівнює 2,5. Там 2,49. ГОСТ каже 2,5 досить. Так, і ZY коефіцієнт, враховуючи сумарну довжину контактних ліній. Щось таке ми розглядали. КХ-бета – це вже розрахунок перевірочний. Формула емпірична, запам'ятовувати її не потрібно. Маєте на увазі, що є якийсь коефіцієнт, який розраховується згідно длини контактних ліній. Коефіцієнт торцового перекриття, який розраховується от по такій формі. Він розраховується за більш мудрою формулою. Цей спосіб розраховування спрощений, і це, можна сказати, апроксимація тої формули, яка є, якщо ви полізете в теорію механізмів машин, знайдете, що вона досить складна формула для розрахунку та коефіцієнта торцевого перекриття. Це вже спрощення, щоб інженерам було легше розраховувати. І кінці кінців розраховують відносно відхилення діючого від допустимого напруження. Якщо в діапазоні від мінус 5 недонавантаження 5%, або перевантаження менш ніж 3%, то це можна вважати добре порахованою передачею. А якщо ні, то у нас є план Б. Можна поміняти BW, для цього треба перерахувати ці параметри. Можна змінити твердість. Тоді треба перерахувати допустиме значення. Можна міняти модуль Z1, але потрібно перераховувати ці параметри. Тобто рахувати це вручну, ну, можна, колись так робили, але досить напряжно. Ну, ми з вами порахуємо що-небудь. По згину. Згін превалює тоді, коли контактне напруження діє недовго. І тоді розрахунок йде для кожного з коліс пари. І що ми робимо? Розраховуємо допустиме значення, діюче, і порівнюємо відокремлено для колеса і для шестерні. Може в одній парі
співпадати або бути виконуватись умова міцності, а десь може і не виконуватися. Також для розрахунку на згинні напруження робимо деякі допущення. Перше – це зубець розглядають як консольну балку. Сила розподілена рівномірно. Це перше. Друге. Небезпечний переріз проходить через точки дотику профілю і прямих, проведених під кутом 30 градусів. Що це мається на увазі? Ось під кутом 30 градусів. І ось між точками 1 і 2 ми маємо небезпечний переріз. Я вам показував, як зубці відламуються по цій площині. Тобто такі воно дуже небезпечне. Для точних коліс сили прикладають у верхній точці пересопряження. Для грубіших – у вершині зубця. Тобто, питання в чому? Якщо ми прикладаємо зусилля на максимальній відстані від небезпечного перерізу, ми маємо найбільший момент. Тому що відстань найбільша. Але сила тут два рази менше, ніж вона була, вона є посередині. Посередині біля полюса ми маємо два рази більше навантаження. Менше плече, більше навантаження або більше плече, менше навантаження. Тому такі розклади. Так от, що трапляється, коли ми маємо такі навантаження? Ось небезпечний переріз між точками 1 і 2 має форму прямокутника. І якщо ми розглядаємо згін під подією WT, ми маємо отаке розподілення згінних напружень. В точці 1 ми маємо розтягування, а в точці 2, стискання. Під дією радіальної сили WR ми маємо стискання по всій площині небезпечного перерізу. Ну, це дуже просто. І маємо таку епюру, рівномірно розподілене навантаження по всій площині небезпечного перерізу. Якщо розглянути сумарно епюру, ось вона, то що ми маємо? В точці 1 напруження трошки зменшується, тому що тут у нас розтягування, а тут стискання. Маємо різницю менше, ніж було б при чистому згині. Але в точці 2 ми маємо сумарне стискання. Ось це. Додається стискання до згінного. І напруження маємо більше, ніж в точці 1. Отака картина. Згін симетричний відносно середини,
зуба стискання по всій поверхні, і такий маємо результат. Якщо змоделювати це, то бачите, що ми маємо. Якщо точка контакту ближче до вершини зубця, ми маємо напруження в точці контакту і в зонах 1 і 2. 1 менше, ніж 2, але це розтягування, а це стискання. Якщо ми розглянемо згідно центральної полюсної точки, то маємо контактні напруження приблизно ті ж самі, як і тут, але зони 1 і 2 менш навантаження. Бачите, що тут і значення повище, і навантаження позначніше. Тобто розрахунок згінної втомності, втомної міцності проводять по точці 1 в цьому місці. Скільки лежить на розтягнутих волокнах, а межа втоми при розтягуванні менша, ніж при стискуванні. Але якщо ми маємо деякі статичні навантаження, то найбезпечнішою є точка Б. Б. 2. Точка 2, де більше напруження, метал потече в цій точці раніше, ніж в точці 1. Тобто ми маємо розглядати 2. Два випадки, і в цьому випадку найбільш небезпечним є точка 1. Я не приводжу вам розрахунок, там в базі сила на площу, потім деякі модифікації, ми маємо місцеве напруження, може бути знайдено ось по цій формулі. Сила поділена на майже площу, як і по розмірності, то це площа BW, це міліметри, модуль міліметри, міліметри квадратні, сила на площу – це напруження. І КФ, коефіцієнт навантаження, такий самий, як КХ. YFS зараз поговоримо, і має бути менше, ніж допустиме. Так от, ну, почекайте трошки, закінчу, щоб почати нову тему. YFS – коефіцієнт форми зубців. Що мається на увазі? Якщо кількість зубців безконечна, тобто ми маємо рейку, то зуб мав би пряму лінію. Якщо кількість зубців 16, це вже підріз, то маємо форму ось таку. Усі інші числа зубів вкладаються між цих двох випадків. І чому ми цим зацікавились? Тим, що відповідно значення числа зубів і від них YFS небезпечний переріз більший або менший. Тобто величина цього перерізу залежить від того, яка кількість зубців у нас прийнята. І ви бачите, що розрахувати YFS отож теж можемо використати цю формулу. Вона теж емпірична, але є результатом таким же самим, як розрахували коефіцієнт торцового перекриття.
якщо Z 1, 2 відмінні, то мають бути два значення, перше і друге. Ну, ще можна сказати, що для прямозубих коліс, для того, щоб вони були рівноміцні, можна розрахувати допустиме напруження, як перше помножене на відношення YFS. Ну, це вже такі подробиці, що ми на це особливо не будемо задивлятися. І останнє. Розрахунок за максимальними навантаженнями є в такому виді. Сигма-H. Воно проводиться тоді, коли максимальний момент діє менше 3% часу роботи передачі. Тобто це якісь заброси міцності, заброси потужності, які діють краткосрочно. Ну, розраховуються по таким формулам. Зазвичай, якщо сигма-H сигма-H діюче менше, ніж сигма-H допустиме, то і сигма-H максимум менше, ніж допустиме максимально. В рідких випадках таке треба перевіряти. Ну, можна перевірити, не складно. Таке.